te i noci budze pohmarene s diždom, a na jutre prevažno suho zo slunečnima intervalami. Budze duc slabi, a bo umereni vitor. Ranča temperatura od 1 po 4, a najviša dnjova od 8 po 11 stupnji. На п'яток буде переважно сухо і умерено похмарене. Лєм на сіверу воїводини, будзе падать слабі діщ. Дньова температура буде от 8 по 13 ступні, а през вікенд буде іще цеплєйше з температуру по 15 ступні. Цепла хвиля затримаше і на початку, і до цього тижня.